Українці не довіряють державі і не люблять її, і часто намагаються її обійти. Зазвичай це пояснюють корупцією, поганими політиками, невдалими реформами. Але є одна принципова річ, про яку майже ніколи не говорять. Для більшості українців держава історично була не нашою. Вона була загрозою. І поки ми цього не усвідомимо, жодні реформи не працюватимуть так, як ми з вами хочемо. Коли вас запитають, що таке держава, майже кожний перше, що пригадає, це якісь певні символи. Прапор, гімн, конституція, якісь певні інституції. Ми досить часто говоримо про державу мовою символів. Але для більшості людей держава – це не є якась там певна ідея, це досвід. Це момент, коли до тебе приходять по гроші, по довідку, по пояснення, по якусь певну відповідальність. Для пересічної людини держава майже ніколи не з'являється як щось, що допомагає. Вона з'являється тільки тоді, коли щось потрібно саме від тебе. Податки, перевірки, повістки, штрафи, якийсь певний контроль, поліція, податкова і всякі ці страшні слова, які ви зразу боїтеся згадувати чи проговорювати. І саме з цього досвіду формується ставлення. Не з промови, не з лозунгів, а з, власне кажучи, повторюваних певних ситуацій. Якщо держава приходить, щоб брати, щоб контролювати і карати, то дуже важко сприймати її, як так би мовити, як свою людину, як свою державу, як щось своє рідне, яке ви реально готові вкладатися фінансово, енергію, щось будувати, щось, власне, для цієї держави робити. У такій логіці держава – це не спільний проект кожного нас з вами. Це щось ззовні, щось таке, що постійно нав'язують, ти від цього втікаєш, але воно тебе постійно доганяє, як би ти від цього не втікав. Це щось зовнішнє, з чим потрібно або домовлятися, або вже якось миритися і, власне кажучи, якось виживати. І тут дуже важливий і ключовий момент. Це не особливість сучасності і не результат останніх років. Тобто це не те, що зараз ми всі з вами проживаємо війною, оцей відкат від демократії, від тих якихось ідеалів, яку ми, кожен з вас, маємо про державу. Це, власне кажучи, дуже довгий процес і результат всього того багажу, який ми за собою тягнули до, власне, сучасності. Це певна модель, яка формувалася століттями, і якщо ми хочемо зрозуміти, чому недовіра до держави така стійка, така непорушна, нам доведеться повернутися туди, де, власне кажучи, ця модель колись і виникла. Щоб зрозуміти, чому держава завжди сприймалася як загроза, треба відкинути уявлення про неї як про, так би мовити, нашу інституцію. Протягом більшої частини нашої історії держава на цих землях не виникала знизу, вона завжди виникала зверху. Як щось, що нав'язувало, що приходило, що якось кимось там, декількома людьми утворювалося і нав'язувалося цілому народу. Вона не була результатом домовленості між людьми, вона завжди приходила зверху. І приходила не для того, щоб представляти кожного з нас, а для того, щоб контролювати. Податки збирались без згоди. Тут варто згадати, певна хвилинка до історії. Я думаю, що, якщо не кожен, то дуже багато з вас ще там зі школи, з ранніх років чув завжди історію про, у нас колись був такий князь Ігор, і за часів Русі, збирав податки з древлян, і раз зібрав податки, вирішив, що податки або замало, або недостатньо, або просто ще хотів там додаткової наживи з, власне, того етносу, який в відповідності був підкорений Руссю, він захотів ще раз зібрати податки. Древляни об'єдналися, вони не захотіли, щоб, власне кажучи, держава в лиці князя Ігоря до них ще раз приходила і забирала, можливо, останній, можливо, надлишок. Вони його прив'язали до 2 стовбурів дерев і таким чином його відповідно. За нього держава у вигляді його дружини, княгині Ольги, помстилася. Теж це так
досить ємко і досить цікаво відбувалося зі сторони Ольги. Ось, тому не ціль цього відео, але це такий малесенький історичний, скажімо так, епос, який ви можете прослідкувати, що ще в дуже давні часи, коли на наших теренах утворювалася така інституція, як держава, навіть з тих ранніх часів народ вже певною мірою міг з цим не миритися і, так би мовити, міг на це мати свою думку. Окрім податків, так само додатково це є рекрутчина, відривала людей від родин і господарств. Те, що ми конкретно зараз з вами бачимо, як держава в вигляді ТЦК, в вигляді якихось рекрутерських інституцій приходить фактично до кожного з нас з вами чоловічого роду, інколи і не тільки чоловічого, що мається на увазі, тобто коли чоловіка забирають на війну на фронт сім'ї, тобто це ж не тільки чоловік з якоїсь зони комфорту свого життя видьоргується державою і відправляється на фронт. Це так само затрагує його дружину, дітей, маму з татом, і так далі, і так далі. Тобто сім'ю, воно також, власне кажучи, держава через війну приходить в сім'ю, власне кажучи, кожного нас з вами. Адміністрація говорила чужою мовою і жила за іншими правилами. У такій системі держава не може бути своєю, вона завжди хтось інший, хтось чужий. Тому у нас всі оці зараз, скажімо так, конфлікти, які є внутрішні в рамках українців і держави, вони настільки гостро вони себе максимально проявляють, бо є дуже великий тригер війна, є дуже великий тригер корупція. За це зараз в даному відео, за це все ми далі з вами поспілкуємося. Тут немає договору, є лише підпорядкування. І тут дуже важливий момент. Держава майже ніколи не пояснювала кожному з нас, навіщо вона це робить. Тобто, у нас немає в публічному зараз просторі пояснення, чому держава є такою, який її вектор, яка взагалі стратегія розвитку України, власне кажучи, як держави. Тобто, ті люди, які зараз є при владі, вони представляють нас з вами, вони представляють державу для нас з вами, але вони нам же не представляють, яка стратегія, який вектор, за що має український солдат вмирати на фронті за Україну, за державу в першу чергу. Тобто ми з вами інституційно захищаємо на фронті державу, а не саме поняття як Україна. Ось. Вона не переконувала, що це, власне кажучи, як держава, що це потрібно робити, вона просто вимагала. От ти маєш такий-то Іван, Петро, Вася, Федя і так далі, ти маєш піти захищати державу. Чому, для чого, кому, за кого, за так далі. Тобто в нас цієї дискусії немає і цих переконань немає, є тільки вимога. Саме тому взаємодія з нею швидко ставала не питанням співпраці, тобто ви не співпрацюєте з державою, ви стараєтеся просто вижити. Як виконати мінімум, як віддати менше, як не потрапити під покарання. Так формується дуже специфічна логіка. Не довіряти, не висовуватися, шукати якісь певні обхідні шляхи. Це не зіпсованість, це проста, звичайна, банальна, елементарна адаптація під ті реальності, які в відповідності є в вигляді держави. І ця адаптація передавалася далі, з покоління в покоління, як єдино можливий спосіб мати справу з владою. Саме в цій точці держава остаточно перестає бути спільною справою і стає силою, яку потрібно або обдурити, або просто банально перечекати, бо влада в вигляді держави, інституція, вона просто зміниться. На даному місці дуже часто кажуть: добре, імперії зникли, Російської імперії більше немає, ми зараз за історичний сегмент, Радянського Союзу більше немає. Чому ж тоді ця логіка досі з нами? Вона, так би мовити, на шнурочку, вона тягнеться як бекграунд за нами. Відповідь дуже проста і водночас вона є неприємна. Системи зникають швидше, ніж зникають звички. Імперія може піти, але люди, які в ній жили, вони, уви, але залишаються. І разом з ними залишається спосіб мислення, якого домагалися дуже довгий період вижити. Людина, яка десятиліттями жила в логіці, держава – це є загроза, не починає автоматично сприймати її інакше, лише тому, що змінився прапор, змінилася назва, змінилася якась певна інституція. В 91-му році такої держави, як Радянський Союз, її не стало, виникла незалежна наша з вами країна Україна, але спосіб
мислення, підхід і бачення держави в українців, він не змінився. Чому? 70 років тоталітарна країна Радянський Союз, вона змушувала українців пристосовуватися, виживати, замовчувати. Дуже великі були звички, щось кожен там з заводу крав, виносив додому. Чому? Так розширю тези скрав, щоб це не виглядало як дійсно як крадіжка. Тобто люди, вони жили в такій реальності, що був тотальний дефіцит. Не було що їсти, не було що вдягнути. Ви з Радянського Союзу нікуди не могли виїхати, якщо ви не дипломат, ви там не маєте зв'язків і так далі, і так далі. Тобто був залізний занавіс і відповідності ви з цієї країни нікуди не могли дітися. З цієї системи ви не могли нікуди подітися. Нічого не було. І сама держава у вигляді Радянського Союзу, вона поставила людей, ставила в такий, так би мовити, кут, в такий тупік, що в людини не залишалося інакших варіантів, щоб прожити, накормити сім'ю, щось дефіцитне десь взяти і так далі. Це доводилося виносити з роботи, виносити з заводу, бо банально інакшого варіанту не було. І коли в 91-му році цієї, на щастя, держави совка не стало, звички народу, людей, вони ж залишили. Всі ті люди, які жили в 90-х роках, ще часи складніші, важчі, чим, можливо, кінець пізній 80-х Радянського Союзу, він знову мислення, звички людей він трансформував. Нульові роки і так далі, і так далі. Тому неважливо, скільки вам років, чи ви ще, можливо, застали Радянський Союз, чи ви там в 90-х народилися, як я, наприклад, в кінці прожили і так далі, вас виховувало все рівно покоління ще совка, і тому всі ті звички, це все повністю сприйняття влади, сприйняття держави, воно залишилося і тягнеться з нами всю нашу власну незалежність. Тут є дуже основний також ключовий момент. Система не потребує насильства, коли вона починає відтворювати себе через людей. Учитель, який сам виріс в цій логіці, він несвідомо передає цю логіку учням. Чиновник відтворює ті самі практики, які колись були способом виживання. Батьки навчають дітей не довіряти, а, власне, обходити систему. Так, держава змінює форму, але не змінює відчуття. І навіть коли з'являються нові закони, якісь там нові інституції, нові люди, вони сприймаються не як спільні правила, а як чергова зовнішня сила, що вам щось нав'язують, до якої, власне, треба пристосуватися. Це і є причина, чому формальні зміни не дають того очікуваного вау-ефекту швидкого і стрімкого, бо змінюється конструкція, але не змінюється, власне, серцевина, не змінюється внутрішня логіка тої взаємодії держави і людини. Тепер подивімося, як ця логіка працює сьогодні. Не в підручниках, а, власне кажучи, в повсякденному житті кожного з нас. Коли люди кажуть, що в Україні багато корупції, вони часто уявляють це якусь певну моральну площину, якусь моральну проблему. Мовляв, хтось поганий, хтось жадібний, хтось нечесний, хтось наживається, особливо в час період війни. Але в реальності для багатьох це не є питанням моралі, це спосіб банальний, але взаємодії з державою. Тобто, як швидше вирішити якесь певне питання, як не втратити час, як не потрапити під тиск, як зменшити ризики. У цій логіці, де держава не сприймається як своя, правило не виглядає якоюсь певною спільною домовленістю. Воно виглядає швидше якоюсь певною перешкодою. Ви їдете в своєму власному автомобілі, ви в більшості випадків порушуєте ПДР, тобто правила дорожнього руху, вас зупиняє поліцейський і, що перше кожен із вас хоче, так би мовити, своє правопорушення, те, що ви, справді, можливо, не справді зробили, перше, що ви стараєтесь зробити, це домовитись з тим поліцейським. Інколи на словах, не вчиняв, не робив, спорити. Повірте, я аналогічно точно такий самий. Я чому беру приклад з водінням, бо, для мене це завжди тригерна, болюча тема. Ось, ви завжди якось стараєтесь викрутитись, не так далі, не так далі. Наче правила вони є, вони встановлені. Кожен з вас, коли здавав на водійські права, і коли ви по факту сідаєте за руль, ви приймаєте ці правила. Чому? Не буде правил, вас можуть, не знаю, збити як пішохода, вас може в'їхати якийсь автомобіль, йому за це нічого не буде і так далі. Тут, до речі, теж можна поцікавитися, дуже в багатьох країнах взагалі немає правил дорожнього руху, кожен їздить як хоче, і це максимальна анархія, хаос і так далі, і так далі. Це стосується також, коли ви приходите, не знаю, до сімейного лікаря.
Створювалася реформа, де там ви мусите мати свого сімейного лікаря по талону на якийсь назначений день, час прийти і так далі. Кожен з вас починає це перекручувати, як йому вигідно. Прийміть зараз ще щось, віддячити тому ж самому лікарю. І так далі, і так далі. Тобто це можна дуже довго цей список продовжувати. Ось, і так воно з малого виростає. І коли оця людина, яка в такому середовищі навчена взаємодіяти з державою, коли вона приходить до влади, коли вона стає чиновником, це просто в геометричній прогресії розростається, масштабується, і оцей цикл корупції, він, на жаль, нікуди не зникає, поки ось тут не поміняється щось в голові людини, і спосіб взаємодії з державою, він не зміниться докорінно на рівні держави, там корупція, воно нічого змінюватися не буде. Не буде просто змінюватися. Тому кожен з нас намагається домовитись, знайти знайомого, заплатити, почати з недовіри, а власне, не співпраці. І тут важливо. Це не означає, що люди не хочуть справедливості. Це дуже ключовий момент, на якому хочу звернути увагу. Вони просто не очікують її від держави. Тобто ви знаєте, розумієте, що справедливість десь є, і в першу чергу ви побачите справедливість в якомусь там двірнику, в якійсь просто звичайній пересічній буденній людині, але ви її не побачите від держави, і ви її не будете від неї очікувати. Бо в історичному досвіді держава рідко була джерелом захисту, частіше джерелом великих проблем. Тому багато хто сприймає її не як спільний проєкт, а як середовище, в якому потрібно адаптовуватися. І поки ця логіка зберігається, будь-які антикорупційні гасла стикаються з дуже і дуже глибоким внутрішнім опором. Не тому, що люди проти змін, а тому, що вони просто не довіряють цим правилам гри. Коли мова заходить про державу, дуже швидко з'являються прості відповіді. Потрібно змінити людей, потрібно посадити всіх корупціонерів, всіх розстріляти, всіх там підвісити і так далі, і так далі. Потрібно зробити нову систему, потрібно просто захотіти. Ці відповіді звучать логічно на перший погляд, і частково вони є навіть правильними. Але є проблема, вони не торкаються головного кореня даної проблеми. Бо навіть якщо змінити людей, вони приходять у систему з уже сформованими звичками. Тобто, якщо глянути всю історію незалежної України, одного обрали – зняли, одного обрали – фіговий, другого обрали – ще гірший, третього обрали – ще гірший, наступного – ще гірший, ще гірший, ще гірший, ще гірший. Покращення ніяких змін взагалі від слова немає. Мені 26 років, я усвідомлено переніс 3 президентів, 3 з кепкою, якщо одного лисого ще згадати, який здав Крим без жодного пострілу. Ось, то реально стає тільки гірше. Надії якогось світло в кінці тунелю виглядає, що його взагалі немає, бо кожен раз ми вибираємо, і це таке болото, яке, як та трясовина, воно все так засмоктує, і здається, що Україна тримається реально просто на якійсь міфічній історії. Але це так, ліричний відступ. Навіть якщо створювати якісь певні нові інституції, їх сприймають не як якусь спільну справу, а як чергову силу, з якою доведеться мати справу. Проблема не лише в тому, хто сидить в кабінетах. В першу чергу в них є проблема, але вона трошечки масштабніша за якийсь там кабінет. Проблема в тому, як люди звикли взаємодіяти з владою. Тобто в нас люди вибрали когось, і він може 5 років все там саме найгірше робити, але люди готові потім його знову обирати. Тому у нас є досі люди там в політиці, які там по 20 років, по 15, і реально я досі дивуюся. Наприклад, я в місті Львові мешкаю, я скільки живу практично, у нас один єдиний мер. Я суто, щоб навіть просто на якесь інакше обличчя дивитися, просто щоб щось помінялося, я би вже кого-небудь вибрав, просто щоб щось змінилося. Бо коли є одна і та сама людина стільки часу при владі, нічого не може елементарно змінюватися. Тому і власне систему виборів придумали, що є якийсь певний термін, ви вибрали людину, в неї є ліміт, в неї є таймінг. Вона розуміє, якщо вона за цей час не покаже якогось результату, вона щось не зробить для людей, для громади, в нормальному суспільстві її знову не виберуть. Як це працює в нас? Вибрали ви людину, вона ніфіга не робила там 3, 4, 5 років, но
в період виборів там вкинули якусь 1000 від того, 1000 від того, щось то, золоті гори наобіцяли, народ наш любимий, довірливий знову вибрав, знову там 3-4-5 років, ніфіга не помінялось, знову. Тому, коли держава сприймається як щось чуже, щось не ваше, будь-яка реформа, вона виглядає просто як тимчасова. Будь-яке правило як те, що можна перечекати. Будь-яка зміна як ще один якийсь певний етап адаптації. Саме тому багато правильних рішень або просто не працюють, або працюють значно гірше, ніж очікується на початковому етапі. Бо змінюється форма, змінюється обгортка, але не змінюється відчуття. А відчуття – це те, що формується роками. Через досвід, через повторення, через якусь певну взаємодію. І поки держава не починає сприйматися як щось, у чому ти береш участь, а не як те, що нав'язується зверху, жодні швидкі рецепти не дадуть стійкого результату. Отже, що нам всім з вами з цим добром робити? Держава не стає своєю в той момент, коли з'являється новий прапор або новий закон. Вона стає своєю тільки тоді, коли люди починають відчувати, що правила – це не чужий примус, а спільна домовленість ваша з державою і держава з вами. І це, напевно, найскладніша частина, бо її неможливо ухвалити указом, неможливо запровадити реформою просто за рік, неможливо нав'язати зверху. Це довгий процес зміни звичок, зміни способу мислення, зміни того, як ми уявляємо свою роль у спільному проєкті під назвою «Держава Україна». Усвідомлення цього не робить нас слабшими, навпаки, воно знімає певні ілюзії, воно знімає шори і не дозволяє бачити проблему такою, якою вона є насправді. Не як наслідок поганих людей, а як результат довгої історії, яка досі живе в нашій поведінці. Саме для цього я і роблю цей канал «Контури історії» без крику, без якогось там зайвого шуму пропагандистського, без простих відповідей, на жаль, на складні питання. Якщо тобі важливо розуміти, чому ми опинилися саме тут, саме в цій точці, і чому багато речей в нашому житті працює саме так, а не якось інакше, як інколи хочеться, підписуйся на цей канал. Цей проект незалежний, я роблю ці відео самостійно, я є в кадрі, я несу відповідальність за кожне сказане слово і кожне випущене відео на цьому каналі. Якщо такий формат справді потрібен, він існує тільки завдяки вам. Я хотів би подякувати всім тим людям, які підтримують не лише підпискою, не лише вподобайкою це відео, а власне і фінансово донатом на наш канал. Зокрема, останнім нашим донатором це Коваль Г. Не знаю, на жаль, чи Галина, чи Ганна, можливо, і чоловік. Ось і Волков В. Тут же, я думаю, більш зрозуміло. Дякую вам за ваш вклад не лише підпискою на цей канал, але, власне кажучи, і донатом. Тому, якщо ви маєте можливість, маєте бажання підтримати канал фінансово, під цим відео будуть всі актуальні реквізити, також у вас тут в лівому і в правому верхніх кутах будуть QR-коди, з якими ви можете підтримати канал і мене як автора. Навіть якась певна невелика сума, це не про кошти, це в першу чергу ваш фідбек, що дане відео воно відгукується, воно є актуальне, воно є важливо і дає мені розуміння, що я рухаюсь в правильному векторі і відповідності буду продовжувати створювати, генерувати для вас наступні випуски. І, власне, в наступному відео ми з вами поговоримо про те, як саме ці механізми працювали з українською історією, пам'яттю і уявленням того, як ми бачимо, власне кажучи, себе як один об'єднаний і окремий народ. Бо держава – це не лише один з контурів і далеко не останній. Побачимось з вами у наступних відео.